проводить круглий стіл із тими керівниками центрів, які вони є з голами, сьогодні будуть об'єднуватися, і голами адміністрацій. І там буде почуто кожну голову адміністрації, що заважає, що треба допомогти. Щодо бюджету, отака, отак 10 сантиметрів. Тет одобрив, подав на Верховну Раду. Верховна Рада зауваження, пропозиції сформували, прийняли в першому читанні, то взяли за основу і передали.